ДТП може статися навіть коли обоє їхали з дозволеною швидкістю і навіть на свій зелений. Саме така автопригода, схоже, трапилася у Києві на вулиці Парково-Сирецькій. Тут у ДТП потрапили Range Rover та Hyundai, а машин побилося загалом 4. Першими про автопригоду розповіли свідки. Бачили люди не усі деталі, тому одразу припустили, що Hyundai хотів проскочити на червоний. Range Rover їхав на зелене світло. А звідки? Повертав чи прямо? З тієї вулиці. А Hyundai хотів проскочити на червоне, мабуть. Так. Це хвилини, секунди були. Так. Ну, зацепив Range Rover, він пішов вправо і ще три машини зацепив. І не три машини, а, як виявилося, дві. Після зіткнення Hyundai і Range Rover останній врізався у припарковані Kia та Nissan. Інші свідки розповіли, що дуже злякалися за людей, адже їм здалося, що удар був дуже сильний. Йшли в сторону дому і підходили вже до стоматології, там де надпись, і услышали серйозний звук, ну такий бах-бах, да, столкновення. Розворачиваюсь, смотрю, вон машина одна стоїть, до того ще не бачив. Підбіжав, кипить все, димить. Підбіжав до двом машинам, спросив, цілий хто-то, все ціле, і відійшов уже на тротуар. Водії у ДТП не постраждали, утім без травмованих не минулося. Про це згодом. Кермувальник Hyundai не надто хотів розповідати свою версію. Однак переконував, що рухався на свій зелений, а Range Rover раптово вискочив на перехрестя. Рухався на зелене світло світофора. Я от звідти, я не знаю, як та вулиця називається. От. Повертав наліво, бачу, що назустріч всі стоять. Повертаю наліво, летить Range Rover, який я помітив, коли він був вже в мене в машині. Єдине питання, яке він задав, чи є в мене гроші, щоб йому машину поремонтувати. Автівка, каже чоловік, застрахована і автоцивілка є. Чи вистачить цього, аби відновити пошкодження дорогого Range Rover, невідомо. Для цього, до слова, ще треба, аби водія Hyundai визнали винним у ДТП. У цьому не сумнівається кермувальник Range Rover. Чоловік каже, їхав на свій зелений. І на відміну від слів свідків, запевнив, що і Hyundai теж їхав на зелений. Утім, каже, водій легковика мав би його пропустити, і ДТП не сталося б. Он на зелёный ехал, я на зелёный. Он налево поворачивал, не пропустил меня. Всё. Какая версия? Від чоловіка дізнаємося і про постраждалу у ДТП. Це його пасажирка. Її забрали до лікарні на обстеження. Госпіталізується з підозрінням на черепно-мозгову травму і на перелом ребра. А черепно-мозгова, вона не була прищіпнута, скоріше за все, да? Не скажу зараз, була, не була. Відповідь на це запитання та інші, які стосуються ДТП, мають знайти поліцейські. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо у Ютубі.